24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Дар'я Коломієць, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю 5 ранку. Відсьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день. День початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні! Мене звати Євген Клопотенко, мені 35 років, я з Києва. Я займаюся тим, що готую їсти, популяризую культуру і пропагандую Україну. Цим я займався і в мирний час, і, власне, і у військовий час. Я займаюся тим самим, просто трішки в іншому форматі. Моя історія, вона, така, я не знаю, мабуть, вона схожа на історію інших людей, але трішки відрізняється. Для мене ранок 24 числа він розпочався дуже неочікувано, точніше, як і для всіх, мабуть, неочікувано він розпочався. Мені подзвонила моя партнер по бізнесу Інна і сказала, що Євгене, розпочалося, вони напали на нас, треба тікати з Києва, бо щось бомблять Київ. Але інформації чіткої не було. У мене вже був зібраний чемоданчик, я зібрав чемоданчик і поїхав з цим чемоданчиком, точніше, в мене рюкзак був зібраний. Я за 1 хвилину, мабуть, вийшов, сів в машину і поїхав. Але за день до цього мені сестра подзвонила, моя рідна, сказала: Євгене, якщо завтра буде війна, то обов'язково забери мене, бо в мене зламалася машина. Я сказав: добре. Ніхто ж не очікував, що так сталося. У мене були одні плани, але прийшлося їхати за сестрою. Сестра мене старша. Зазвичай на неї ніколи не кричав. Це було перший раз, коли я на неї кричав, бо вона довго збиралася. Я на неї кричав, це, мабуть, в житті перший раз, таке дивне відчуття. Але війна змінює. Можна навіть на сестру покричати. Моя Ліва не буде слухати цей подкаст. І далі ми з нею рушили на дачу, бо там дача 70 км від Києва, це місто Ржище. І ми десь вже о 5:30 були там. Там вже почала з'являтися перша інформація, що це збили ракету, що це ППО, і, власне, розпочалася війна. Я розумів, що панікувати не можна, я розумів, що треба швидко зібратися і все робити, тому я просто дивився на небо, і мені здавалося, що наче я потрапив у фільм про війну. Там, де літають літаки і все бомблять. Це просто коли виїжджав з Києва, дивився, що там все воно відбувалося таким чином. Далі, коли ми вже доїхали на дачу, я потім почав телефонувати друзям, знайомим, батькам, всіх, кого ми могли, ми зібрали там. У нас там було таким невеличкому будиночку було 19 людей. Звісно, була паніка. Як паніка, всі панікували, але я намагався всіх заспокоювати. Для того, щоб самому не панікувати, я готував. Звичайно, перша страва, яка приготував, була борщ. Я навіть про неї не думав, і це була така прикольна штука. Коли таки в найважчий момент ти готуєш страву, яка про якусь безпеку, яка про якісь думки з дитинства. Власне, на підсвідомості десь це було, тому я приготував борщ, а потім вже почав готувати кожного дня. Я тиждень, мабуть, у мене була реальна робота, я навіть не встигав подумати, попереживати багато, бо я бачив, що, коли починаєш працювати, трішки все змінюється. Я почав думати, що там скоро не буде продуктів, тому почав готувати тушонку, почав робити різні заготівки, почав думати, як переводити гроші, щоб гроші зберегти свої. Дуже багато різних речей почав думати, такі просто суто організаційних. У мене, до речі, те, що є цікавого, те, що
Я коли збирав свій тривожний чемоданчик і валізку, я не вірив там в війну, але думаю, зберу, нічого страшного не буде. І найцікавіше те, що я її зібрав, наче я збирався їхати кудись в ліс. Я не знаю, як відбувається війна, і тому там я зібрав пальники, зібрав кастрюльку, якусь трошки гречки, таблетки для очистки води, куча різних таких речей, які в цілому вони мені якийсь одяг не зрозуміли. І коли я приїхав будинок, я зрозумів, що мені це все не потрібно. Коротше, зібрав валізку не для тих умов. Ну і там побув там тиждень з усіма, зрозумів, що вже не зрозуміло, що буде з війною, зрозумів, що треба щось робити. Дав там, мабуть, 15 чи 20 інтерв'ю за кордонними ЗМІ, мені почали всі телефонувати, якісь американці, італійці, англійці, прямі ефіри. Було дуже важко було говорити в цілому, а вони просили щось розповідати, коментувати. Це була непроста така тема. Нічого. Після цього я зрозумів, що треба щось робити, а для того, щоб щось робити, треба вільний простір. І я виїхав з частини родини до Львова, на Західну Україну, поселив їх там, тут. І сам, власне, почав чимось займатися, почав щось робити. Я розумів, що лише в місті, де є вільний простір, лише коли ти можеш створити умови, в яких ніхто тобі нічого не заважає, то ти зможеш щось створювати і ти можеш щось робити. Тому я тут поселився і почав тут жити і думати про те, що я можу зробити. І відразу перші 2 дні в мене там були думки почати робити щось для закордону, почати робити щось для закордонних ЗМІ. Точніше, почати, можливо, там працювати на eBay, бо я розумів, що до України зараз буде такий поширений інтерес, і я думаю, нічого, зараз буду щось, можливо, робити якісь футболки або ще якісь штуки. Але, коротше, за все тут важко, все дуже довго треба організовувати, відкривати якісь ФОПи, я подумав, що париться, давай я зроблю те, що я вмію робити. Знайшов заклад і почав, власне, робити заклад, в якому я до сих пір годую біженців, не біженців, людей, внутрішньо переміщених осіб, які в мене є таке меню номер 2. Це меню номер 2, воно побудовано на таких принципах, що люди приходять і кажуть, я не хотів робити, виділяти людей, яких немає зараз змоги заплатити за їжу, і щоб вони казали, у нас немає змоги, дайте нам щось безкоштовне. Вони приходять і кажуть, дайте нам меню номер 2, щоб вони було відчуття, що до них відношення, як до всіх, власне, людей в ресторанному бізнесі має бути однакове відношення. І тому я їх попросив, будь ласка, зробити таку модель, які вони не просять, а вони на рівних умовах з усіма їдять. Також важливо момент в тому, що я зрозумів, що моя суперсила, мабуть, надихати, підтримувати людей і піднімати економіку. Якраз там і прем'єр, і всі почали говорити, що треба запускати економіку, щоб вона працювала. Я побачив, що в мене багато моїх кухарів зараз без роботи, я їх визвав, вони приїхали сюди, почали жити. Одним словом, такий відкрив заклад, в якому і люди і отримують заробітну платню, і допомагаємо, годуємо кожен день 300 людей. Це дуже, я з усіма фотографую, спілкуємось, така цікава штука. Потім я зрозумів, що треба таке відкривати ще в якомусь місті України, і зараз я відкрию Івано-Франківську. І таким чином в мене є декілька закладів в Західній Україні. Заклад називаються «Інші», бо ми інші, Україна інші. І зараз, коли ти хочеш описати щось, ти кажеш, ми інші, ми не такі, як вони, ми інші, ми не росіяни. І, власне, така дуже прикольна назва, яка допомагає. Потім мені зателефонували, сказали, що це Захарович, я цю баришню звати, виступила про те, що борщ, забирати борщ – це антисемітство, і зрозумів, що це моя робота, результат моєї роботи. Я сів такий і кажу, єс. Мої результати роботи оцінили навіть на найвищому рівні в Російській Федерації. І я такий, нормально. Але зрозумів, що треба їхати за кордон і давати якусь відповідь, тому поїхав в 5 містах, де я був за кордоном, і в 5 містах за кордоном там, давали їй відповідь, популяризували Україну, робили культурні різні заходи, але головне те, що це все було під егідою Мінкульту, тому, власне, я і зміг виїжджати, бо виїжджати можна лише, або якщо міністерство просить, або якщо військова адміністрація просить, лише так, просто взяти і поїхати. Я думаю, що всі розуміють, що неможливо, але найголовніше те, що за кордоном я був, і там було дуже неприємно. Я зараз також поїду, я вже знаю, що буде неприємно, бо там
такий наче мирний час, всі люди щось слухають музику, ходять по вулиці, посміхаються, і ти так, знаєш, наче вони ти кажеш, ребята, ви не бачите, в нас війна, а вони такі, так у нас немає війни, у нас все окей. Ну і дуже, там таке небо чисте, ти дивишся на те небо, і там літають літаки. Ну, коротше, воно все літаки не військові, а звичайні. Дуже важко і дуже незрозуміло, як до цього відноситись. Мені було дуже нелегко, і тому ці там 5 днів, що я був за кордоном, для мене було дуже важкими 5 днями. Пережили, все окей. В цілому думаю, що все нормально, просто психологічно важко. Якщо говорити про психологію, про те, як за цим всім під час війни жити, то я можу сказати, що ось там була така тема психологія війни. Хтось розповідав про те, що війна, вона під час війни відбуваються різні качелі, відбуваються різні такі перепади настрою. То це, мабуть, правда, тому що перепади настрою, вони у всіх існують, і вони також існують у мене. І вони до сих пір дуже сильно розкачують, то ми перемагаємо, то не перемагаємо, то я все роблю нормально, то я нічого не роблю. Найважче за час військових дій, коли тобі треба вміти з собою жити і вміти приймати те, що буде далі. І, якщо чесно, я давно вже подумав про те і підозрював те, що психологія, вона така, якщо ти навчишся адаптуватися до різних ситуацій життєвих або навчишся їх приймати, то в цілому буде легше тобі існувати. І я, мабуть, представник якоїсь такої, я типу не буддист, але всі мої думки, мабуть, зводяться до того, що якщо ти навчишся приймати все і бути в такому світі, де тебе нічого не змусить якось якісь стани негативні кидати, то мабуть, тобі буде легше жити. І саме цим я займався останні дні, займаюся кожного дня для того, щоб якось не сильно переживати. І як і у всіх були переживання різного характеру. Але те, що я останні дні навчився, коли я прийняв те, що війна буде завжди, мабуть, і війна буде завжди в Україні, легше не стало, але став якийсь фундамент, і після того, як ти приймаєш, то той факт, що війна буде в Україні дуже довго, і те, що ми, мабуть, не буде у нас більше таких моментів життя, до яких ми звикли, коли просто сонце, ми просто сидимо і беззаботно живемо. Я думаю, що ми станемо такою військовою країною і будемо постійно жити у стані війни. Тоді стало мені якось цей фундамент він в мене вибудувався, і тепер, коли там вчора прилетіли 2 ракети, потім ще дві у Львові, і було дуже страшно, як і всім людям, що зараз прилетить сюди, це, думаю, що це нормальна реакція організму. Але ти вже точно знаєш, що робити, під яке дерево ставати, під яку стінку ставати, куди бігти, що робити. Тобто, власне, це не є така розгубленість, як раніше. І я вважаю, що саме це треба тренувати ось ці всі моменти. І я думаю, що рано чи пізно активна стадія війни піде, але реакція наша, там, бути постійно готовими, піти в бункер, бути постійно готовими до різних моментів, це, мабуть, те, як я себе перебудував за ці 70 днів, і зараз почав жити далі. Останніх 2 тижні я був на риболовлі, останні 2 тижні почав будувати відносини, останні 2 тижні якось світ змінився, але це не означає, що майбутнього нема. Воно є, просто не таке, про яке ти собі мріяв, воно трішки інше, але я можу сказати, що воно існує, і воно, мабуть, цікаве, воно більш ризиковане, воно неспокійне, але воно існує, і в ньому точно треба жити і йти далі. Такі мої думки останні стосовно станів. Якщо говорити, що ще відбувалося, так я можу говорити вічність, бо в мене кожного дня відбувається безліч різних речей. Я думаю, із приємних моментів це те, що я бачу, таких моментів, які хотілося плакати, це ті моменти, коли ти бачиш очі людей. Мабуть, ті люди, очі людей, очі дітей, в яких є надія. Це дуже допомагає
дуже надихає йти далі, бо ти бачиш, що є люди, які готові жити в цій країні, які готові боротися за нею. І воно дуже, дуже сильно все разом дає сильні емоції того, що ми переможемо і буде все круто. Тому коли я був там на вокзалі і готував там для тисячі дітей чи людей з дітьми, було дуже мені моторошно, незвично. Я думав, що зараз може там прилетіти в будь-який момент сюди там ракета і там всіх вбити, але сила є, відчуття єдності, супротив, відчуття допомоги ближньому, це прям непередаваєме відчуття. І зараз до сих пір я там був в Рівному, ще якихось містах, куди я їздив, то бачачи цю єдність людей, українців в чомусь одному, воно якраз надає бажання жити далі, надає бажання йти далі. Звичайно, важко дивитися на те, що показують там і в Бучі, і в Маріуполі. Мені дуже важко це все відчувати. Але іншого шляху немає. Я думаю, що там нам треба це відчувати і йти далі. Якщо говорити ще про там важкі моменти, як важкі, не важкі, а такі. Те, що я стикнувся, я думаю, що це пов'язано з якоюсь креативною складовою, що зараз дуже важко бачити красу, дуже важко створювати креатив і створювати щось нове, бо в такому стані, я думаю, що всі якісь творці, вони створюють лише із за відчуття болі створюють щось, а із за відчуття прекрасного, що створити, я думаю, це дуже важко, і тому це дуже важкий момент, яким я також борюся, просто йти, дивишся, там зацвіли квіти, і так само не дивитися, і такий думаєш, які гарні квіти. Але душа твоя каже, Женя, зараз нічого гарного в цьому немає, зараз весь світ сірий, темний. А друга частина каже, що він не темний, світлий, і такі думки вони постійно перебивають. І одним словом, я не знаю, цей щоденник, який я тобі розповідаю, він дуже заплутаний, і мабуть, якоїсь однієї логічної цепочки в ньому немає, бо і в мене в голові, мабуть, немає. Я от думаю про одне, потім думаю про інше, потім думаю про третє, бо в мене багато думок, і швидко я розмовляю по тій причині, що, мабуть, багато думаю, і тому тут немає ніякого здивування. Тому я думаю, всі, хто будуть слухати, почують набір хаосу, набір незрозумілих речей, але, можливо, ті, хто хоче щось почути, і то почують щось нормальне. Я маю надію, що мої думки співпадають з людьми, з кимось з думками, і хтось вважає, що так само, як і я, і мені це надзвичайно важливо. Я знаю, що нам треба всім триматися разом, вірити в найкраще. І найкраще воно буде, бо іншого шляху немає. Точно всіх українців не уб'ють, і поки будуть існувати українці, поки буде існувати і Україна, і по-іншому не може. Для того, щоб, мабуть, більше не говорити там хаосні думки, які не мають лінії однієї, я трішки переживаю, бо зазвичай, коли я щось розповідаю, мене хтось бере інтерв'ю, або хтось мене щось питає, я так по одній лінії йду. А так вести такий щоденник, я плутаюся в думках. Зараз піду і буду жити далі цей день, а потім поїду за кордон і буду прославляти Україну. Бо Україна – це найкраща країна в світі, в якій я вирішив давно вже, що хочу жити в ній і не хочу жити більше ніде. Що б тут не було, і якої б вона не була. Я певний, що я такий не один. Слава Україні і до перемоги!